Monsieur le Président, пане президенте, я хотів би висловити нашу вдячність за те, що пане Францію та наші університети, щоб першим звернутися до студентства. Пане президенте, маю честь запросити вас до слова. Дуже дякую. По-перше, хочу дякувати за цю можливість. А по-друге, я зараз почув про те, що ви підтримуєте наших студентів, і я почув, з якою теплотою. І дякую вам за це, і вам особисто, і кожному, хто це робить, і за людяність. За людяність, дорогі друзі. Я радий вас вітати з нашої столиці, з Києва. Сьогодні вже 77-й день повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Вона відбувається через, ви знаєте, 77 років після того, як завершилась найбільш масштабна війна у Європі, Друга світова. Коли завершувалась та війна, політичні лідери і народи прагнули створити, знаєте, архітектуру безпеки, яка зробить неможливою повторення війни у Європі. І коли я говорю зараз слово «безпека», «безпека», я вживаю його у широкому сенсі цього слова. Це не тільки військовий компонент, але й економічний, політичний, освітній, культурний і меморіальний. Європейці робили дуже багато, щоб на континенті завжди залишалась можливість для вирішення будь-яких проблем через діалог, через спілкування. Щоб не було можливості якогось одного політика, однієї людини чи групи політиків знову спровокувати війну, яка забере тисячі або навіть масштабна війна забере мільйони життів. І, до речі, внесок студентів, зокрема і студентів Франції, такі зміни в Європі, надзвичайно вагомий. Від травня 1968-го і донині немає такого політика, який би не побоювався би, що до нього прийдуть і скажуть, забороняти забороняється. Але чому, попри все це, всю цю історію, у нас в Європі зараз немає жодного інструменту, щоб зупинити російську агресію, окрім сміливості, мудрості українців, мудрості українок, які захищають нашу державу. Як так сталося, що уся архітектура безпеки, яка створювалася в Європі після Другої світової війни, не спрацювала? Та й не просто не змогла спрацювати, а значною мірою навіть не намагалася. 77 днів жорстокої російської війни, яку справді можна назвати тотальною війною на знищення українського народу. В Україні зруйновані міста і села, ви про це знаєте, від міста Волноваха до Донбасу взагалі нічого. На Донбасі нічого не залишилось. До цієї війни там жили близько, Волновасі жили близько 20 тисяч людей. І зараз це пепелище, півмільйонне місто Маріуполь, а зараз просто це руїни. Скільки людей там зараз? Кілька десятків тисяч, півмільйона людей. Як мінімум 20 тисяч маріупольців вбиті російськими ударами по місту. І таких прикладів в Україні, на жаль, дуже багато. На сьогодні 12 мільйонів людей змушені були рятуватись від війни і стали вимушеними переселенцями. Зафіксовано більше 10 тисяч воєнних злочинців російських військових. І це тільки те, що зафіксовано юридично станом на цей день. Як все це стало можливим і чому жодної глобальної чи європейської інституції зараз недостатньо, щоб зупинити цю війну? І знаєте, я не хочу, щоб це залишилось риторичним питанням або риторичними питаннями. На ці питання дійсно потрібно знайти відповіді. Бо ці питання, власне, про нас з вами, про Європу, про те, як жити нам всім. Від Атлантики до наших міст, до наших громад, в Харківській області, на Донбасі, які прямо зараз, ось прямо у ці хвилини, поки ми тут з вами, вони обстрілюються російськими військовими з артилерії, авіації тощо. Мені говорили, що регламент нашої сьогоднішньої зустрічі передбачає моє звернення і можливість для декількох, мені здається, п'яти студентів задати
ті чи інші запитання. Я думаю, що це все все-таки не дуже справедливий регламент. 5 запитань недостатньо, щоб зрозуміти людину, щоб зрозуміти ситуацію. І це буде виглядати привілеєм для кількох, коли нас слухають тисячі. Але я розумію, що обмежений час у нас з вами. Окрім того, мені також цікаво поставити вам запитання, щоб почути, що саме ви думаєте. Щоб це було дійсно спілкуванням. Наприклад, про НАТО, про безпеку світову, про архітектуру цієї безпеки, про п'яту статтю. Роками в Європі боялися вступу України в Альянс, в НАТО. Бо якщо почалась війна з Росією, так говорили, то довелося б усім воювати проти неї. Проти неї, я б сказав, за Україну. Але хіба не в цьому сенс НАТО? Таке питання. Хіба не в тому, що всі за одного? А якщо Росія піде далі, наприклад, в Прибалтику, в Літву, Латвію, в Естонію, будь-яку країну, то чи буде НАТО воювати проти Росії, наприклад, за Латвію? Чи спрацює тоді п'ята стаття, враховуючи, що більшість з вас ніколи не були в Латвії і навіть можуть не мати зв'язків з цією невеличкою, але прекрасною країною? Є також інший аспект цього. Росія вже почала війну проти України, але ми не в НАТО, а чому тоді ми не в Європейському Союзі? Росія вже воює, і ви бачите, як вона воює. Чого ще зараз можна боятися? І чому наш спільний європейський дім має досі внутрішній поділ на тих, хто кого впустили, і Україну, яка за дверима, але при цьому воює, захищаючи європейські цінності, цінності Євросоюзу, людей, свобода, інші фундаментальні цінності. І ось моє друге, наприклад, запитання до вас. Чому все ж таки одна людина, Володимир Путін, ухвалив рішення про війну? Це було помилкове і катастрофічне рішення. Але чому він його все ж таки ухвалив? І чи є зараз в Європі, можливо, навіть у Франції, чи в будь-якій країні, але ми зараз у Франції з вами. І тож, чи є у Франції людина, чоловік або жінка, яка може також розпочати таку війну проти сусідів? Звичайно, я нікому цього не бажаю. Але чи захищені ми від цього? Захищені ви від цього? Ще одне моє запитання до вас. Чому російські військові, коли окупували територію України із таким задоволенням, і так масово знущались з людей? Чому вони не просто стріляли, або брали в полон, або вбивали людей, як на війні? А чому вони гвалтували? А чому вони катували людей? Чому вони відрізали голови людям, пальці, ламали ноги? Чому російські солдати гвалтували дітей на очах батьків? Як ви вже дорослі, як ви можете це пояснити, на вашу думку? У них був саме такий наказ, чи вони просто самі такі вже? Наприклад, дівчинка 9 років або хлопчик 11 років. Що має бути в голові російського солдата, який гвалтує їх? І ще й на очах батьків, на очах матері. Зафіксовані сотні таких злочинів. Був навіть такий російський солдат, який гвалтував немовля і знімав це на відео. І потім це відео всім показував. А скільки такого було на окупованій території, про що ми поки що не знаємо? Під час Другої світової війни нацисти скоювали страшні злочини проти усіх народів Європи, в тому числі проти українців і в тому числі проти росіян. 77 років було багато зроблено для збереження пам'яті про ті страшні злочини. Гарантували, що вони не повторяться ніколи знову. Але чому російські військові, коли прийшли на землю України, стали робити те саме, що робили нацисти? Як це стало можливим?
І моє наступне запитання до вас: а коли буде відповідна справедливість? Чому у світі досі немає жодного інструменту, який дозволив би притягнути до відповідальності усіх воєнних злочинців швидко? Саме швидко. Звичайно, наша держава зробить усе, щоб притягнути їх до відповідальності, кожного воєнного злочинця. І я вдячний усім, хто нам допомагає, зокрема Франція, але є аспект часу. Як довго це триватиме? Коли вбивці і кати отримують вироки? Як їх дістати для судового процесу, якщо вони будуть ховатися на території Росії? І якщо там нічого не зміниться? Серед вас я зараз почув багато людей майбутнього і різних професій. І серед вас є юристи. Нехай вони знайдуть відповідь. Тож, що нам зробити, щоб пришвидшити міжнародне правосуддя? І якого покарання заслуговують ці злочинці? Конкретно якого? Що може бути достатнім покаранням за зґвалтування дитини або розстріли просто для задоволення машин з біженцями прямо на дорогу? Таких випадків було сотні і тисячі. І п'яте моє запитання для вас, воно не складне, про особисте, про те, що впливає на політику і що впливає на рішення, чи займатись політикою, чи готові ви займатись політикою, чи хотіли би ви, щоб, наприклад, ваш батько був президентом держави, президентом держави, яка захищається у війні і виборює не просто незалежність, а буквально право на життя для своїх людей, або президентом Франції, держави у мирі. Я хочу пояснити вам свої відчуття. Відчуття, коли маєш подвійну відповідальність і за державу бути президент, і за свою родину, яка опинилась абсолютно в особливих інших умовах. Коли я вирішив балотуватись на пост президента, моя донька, їй зараз 18 років, була проти. Страшенно. Вона усвідомлювала, наскільки зміниться життя. Це питання публічності, питання охорони, певної відповідальності. Вже тепер як дітей президента. А що ви про це думаєте? І що могли би відчувати ви зараз, якщо б були би сином або донькою президента? Тож, я зрозумів, у нас небагато часу, і мені б хотілося отримати і відповіді і на мої запитання, а я зміг би відповісти на ваші. Важливо, що ця наша зустріч була б дійсно спілкуванням. І я хотів би вас почути, і наприкінці можу поставити останнє питання. Якщо я отримую всю цю інформацію від вас, дякую за увагу. Будь ласка, ставте питання. Доброго дня, пане президенте. Перш за все, велика честь говорити з вами. Я думаю, це було б також великою честю, якби мій батько був президентом країни, тому що це гордість і це зобов'язання. Якби це був президент Франції чи президент України, потрібно, щоб така людина була готова до всього. Я дуже би пишався своїм батьком. Я би його підтримував. Звичайно, я розумію страх вашої доньки, яка з приводу того, що ви президент. Я вам дуже дякую за цю годину спілкування з вами. Я перейду до запитання, яким, на вашу думку, може бути закінчення війни і можливо змогу з Росією? Дуже дякую, Віктор, вам за запитання. По-перше, хочу подякувати вам за вашу впевненість. Перша частина вашого запитання говорить про вашу впевненість. Сьогодні цього не вистачає, скажу вам відверто, не вистачає лідерам європейського континенту. Я думаю, питання в тому, що ви молода, енергійна людина. Мене, до речі, запитували, чому вважають, що ви сміливий лідер, а багато лідерів не такі сміливі. Я сказав, я не вважаю, що я дуже смілива людина. Я думаю, питання в тому, що я набагато молодше.
багатьох лідерів світу. Ви знаєте, що деякі лідери вже ледве ходять, але тим не менш, для того, щоб вирішувати ті чи інші питання, треба енергія, бажання, бажання жити. А коли є тебе бажання жити, хочеш, щоб люди, які навколо тебе, які йдуть, де ти лідер, йдуть за тобою, щоб вони мали краще життя. І ось і все. Зараз я бачу в вашому запитанні і, в принципі, в вашій поведінці, я бачу цю впевненість. Тому я вам бажаю найкращого, впевненого майбутнього. І, будь ласка, не розкидуйте цю енергію і цю енергію і сміливість. Щодо вашого запитання, коли закінчиться війна, як вона повинна закінчитись і які можуть бути домовленості? Ви знаєте, війна закінчиться для українського народу тільки тоді, коли ми повернемо своє. І це є правда, і абсолютно, я відверто кажу, нам не потрібно зайвого, тому що, ви знаєте, за всім треба слідкувати, треба мати тільки своє. Ми хочемо повернути мир в нашу державу, на нашу землю. Так, нам не все одно з сусідами, і що в глобальному сенсі відбувається в Європі, у світі, все це впливає, і все це впливає на кожного з нас. Але тим не менш, ми хочемо повернути свою землю, тому що з цим пов'язана наша історія, і це повага до міжнародного права. Ми хочемо повернути наших людей. І зараз наші студенти, як тільки що сказали на початку нашої розмови, і наші студенти, і люди різного віку, вони в багатьох країнах, Франція не виключення, і ми хочемо повернути своїх людей. За їх бажанням, а вже ж тільки за їх. Хочемо повернути їх, повернути мир, свободу в нашу державу, а найголовніше право, право вибору. Вибору, де жити, в якому місті, де працювати, за які гроші, народжувати дітей, скільки народжувати дітей. Хтось, може, уявляє собі життя інше. Людина отримала від Бога це життя і від батьків і повинна розпоряджатися цим життям. Росія змінила цей підхід на нашій державі. Вона по черзі забирала і так, знаєте, повільно окуповувала всі наші права. Право на нашу землю, право вибору, право жити. В кінці кінців ми дійшли на право жити. Так ось, коли нам Росія поверне наш вибір, поверне нам право жити, найголовніше, я вважаю, право, яке є у людства, право на особисте життя. І ось коли вона нам поверне, а поки вона не збирається, нам треба виборювати це право. І в цьому звучить деякий алогізм. Ми виборюємо наше життя, втрачаючи навіть наше життя. Але це заради майбутнього, заради точно наших дітей. І тому, коли ми все повернемо, що нам належить, ми закінчимо цю війну. Бажано, щоб Росія почула не тільки нас, тільки нас вона не чує, а чула таких людей, як ви, чула лідерів Європи, світу, щоб її посадили, Росію, посадили за стіл перемовин, щоб вона зрозуміла у невідвертості до покарання і великої помилковості своїх кроків, які призведуть і вже призвели до, я вважаю, катастрофічного майбутнього їх культури, свідомості і їх держави. Але це їх було рішення їх лідерства, їх політичної спільноти. Тож, це саме так. Тому і домовленості всі, щоб зараз не уходити в деталі, Вікторе, всі домовленості можуть бути не ультимативні, а саме діалог. Як у нас з вами сьогодні така розмова, тільки з вами це приємна спільнота, з ким хочеться говорити, а там вона не дуже приємна, м'яко кажучи, але тим не менш, заради миру в Україні ми готові спілкуватися. Або це не було дуже пізно, тому що з кожною Бучею, з кожним Маріуполем, з кожним таким кроком, містом, де є десятки поховань, зґвалтувань і таких страждань, з кожним таким кроком можливості і бажання втрачаються щодо дипломатичного вирішення цього питання.
Merci beaucoup, monsieur le président. Дуже дякую, пане президенте. Дякую, Віктору. Пане президенте Зеленський, я хотіла би звернутися до вас від Вищої школи державної служби і подякувати вам за час, який ви сьогодні нам виділяєте. Коли Росія розпочала агресію 24 лютого, ми всі стежили за розгортанням події і усіх міжнародних інституціях ми відчували стурбованість до України. Les efforts et le soutien que la France a apporté à l'Ukraine, et aujourd'hui, en tant que futurs hauts fonctionnaires français, nous souhaitions vous assurer notre entière solidarité vis-à-vis de l'Ukraine et du peuple ukrainien. Nous avions prévu une question sur les réfugiés ukrainiens, mais je vais peut-être tout d'abord, moi aussi, poursuivre ce dialogue avec vous et répondre, tâcher de répondre aux interrogations que vous avez posées, peut-être sur le sujet de l'Union européenne et de l'intégration à l'Europe. Le président de la République, Emmanuel Macron, a rappelé lundi devant le Parlement européen que l'Ukraine faisait déjà un membre du cœur de l'Union européenne, mais vous avez raison, le processus institutionnel se sent trop lent et peut-être faut-il réfléchir comme l'a évoqué dans l'article à une nouvelle forme de structure complémentaire à l'Union européenne et une nouvelle politique européenne à laquelle l'Ukraine pourrait être une question à participer au complément du processus d'adhésion à l'Union européenne. Parallèlement, je vous permets maintenant de poser la question que vous avez besoin de préparer donc, sur les effets que pourrait avoir à terme un afflux de réfugiés ukrainiens en Europe, donc les conséquences que cela pourrait avoir sur l'Ukraine, comment dans ces conditions garantir et préserver la cohésion nationale de l'Ukraine, et quel défi cela représente-t-il pour la reconstruction de l'Ukraine à terme. Je vous remercie. Et quel défi nous pourrait avoir à terme l'Europe і Україну. Дуже дякую вам за запитання. Перш за все, хочу подякувати вам за підтримку. Я її одразу побачив у вигляді нашого невеличкого прапорця на вашому одязі. Вам дуже личить. І дуже дякую. Це відчувається. А щодо Європейського Союзу і щодо біженців. По-перше, я хочу, це не через те, що ми ображаємось, я хочу просто пояснити, у нас не зовсім біженці. Це правда, при всій повазі до багатьох країн. Я не виділяю Україну, я просто хочу пояснити. Це ті дані, які у мене є, це вимушено переміщені особи. Чому вони не біженці? Тому що ці люди в більшості своїй, за нашими оцінками, 95-97% з 12 мільйонів виїхали, 5 з них за кордоном. 95-97% хочуть терміново повернутися додому. Будь-який момент, коли буде більш-менш безпечно. Сьогодні наші міста починають наповнюватися людьми, і навіть на звернення місцевої влади до людей, що небезпечно, не спішить, люди повертаються. Тому саме так вони не біженці, так вийшло. Війна і порівнянні з моментом, чому я їх розділяю, що є біженці, є вимушено переміщені особи, тому що чоловіки залишились, дідусі з батьками пішли на війну, з синами пішли на війну, а їх дружини або дружини, онучки і онуки, вони поїхали. І тому що дійсно небезпечно, тому що гинуть люди. І вони хочуть повернутись. Питання не тільки в патріотизмі, питання не тільки в любові до країни, але вона є. Питання до безмежної любові до своїх чоловіків, до тих, з ким вони живуть, кого люблять, з ким прожили і виховали дітей. Тому це саме вимушено переміщені особи. І вони повернуться. Тому Європейський Союз і країни Європи можуть не боятися, до речі, того, що буде якась велика хвиля міграції постійної, тощо. Ми вдячні за ту велику підтримку, але ви повинні також знати, якщо хтось не був в Україні, ми всіх запрошуємо після війни, а вже ж саме після війни, в мирний час, ви побачите, що в Україні все є. Все є. Море, гори,
все є, ну, в принципі, як у вас во Франції. І тому, чи і є родинність, і є там сім'я і робота. Такі речі не міняють на щось інше. Тільки вимушено через війну. І ще раз хочу вам подякувати вашій країні, що ви тимчасово приймаєте наших людей. Європейський Союз. Чому? Так, лунали від Еммануеля, у нас дуже непогані стосунки, добрі стосунки, і він каже, наскільки я зрозумів, він мав на увазі, що так, кандидатство Україна заслуговує, але на членство в Європейському Союзі треба чекати. Я вважаю, що сьогодні, по-перше, неправильне слово «заслуговує», тому що Україна вже давно все заслужила. І це подвійне бажання повинно бути України, перш за все, яка хоче бути в Європейському Союзі, а також країни Євросоюзу, які повинні хотіти бачити Україну в своїй родині. Тому що Україна тільки зміцнює інші держави. Наша армія показала, яка вона. Ми люди, мені здається, показують. Я думаю, ви їх знаєте, вони добрі люди, всі достатньо освічені, дуже-дуже непогано спілкуються декількома мовами і знають всі, в принципі, знають всі англійську, російську мову і українську. Тож, мені здається, це достатньо поважне суспільство. І це тільки, ще раз повторюю, зміцнить Європейський Союз. Але не можна тримати на такому, знаєте, на такій постійній відстані суспільства України. І брати в Євросоюз, і не брати. Це, знаєте, чи буде коректне порівняння, але я його не веду. Це як люди живуть, чоловік з дівчиною, або будь-хто, якась пара, вони живуть разом, і вони живуть довгі-довгі роки разом, і хтось один іншому обіцяє, що ти знаєш, так, скоро ми зможемо з тобою одружитися, і я бачу майбутнє разом з тобою, ідуть роки, так, але постійно обіцянки. Ну, якщо у тебе одні обіцянки, то ж ти не впевнений. А якщо ти не впевнений у другій половині, то як можна на тебе розраховувати? Як можна розраховувати далі в критичних ситуаціях? Якщо ти не впевнений, то піди, знайди собі когось іншого. Або ще щось. Да? Тут так само, так не можна. Ми знаходимося постійно на такій, знаєте, як невеличкій відстані. Знаєте, такий стіл, за яким сидить ця родина, ти також запрошений, але тобі стілець не поставили. Мені здається, це несправедливо. І тому Україна так і відноситься, що Україна рівноправна європейська держава, яка поважає країни Європейського Союзу і при цьому хоче, щоб нас поважали так само. Не більше, але й не менше. Пане президенте Зеленський, перш за все, дякую вам за те, що звертаєтесь до французьких студентів, до студентів у світі. Сьогодні молодь – це ті люди, які будуть приймати рішення завтра. І ми повинні знати історію, і історія нас навчає сьогодні в ці часи, і вона готує нас до майбутнього у будь-якій з країн Європи. Nous avons combattu pour ne plus les revoir. Ці темні часи ми боролися, щоб ніколи більше їх не бачити. Ми намагалися створити систему колективної безпеки, яка, можливо, себе не виправдала. D'ordre de décision, on ne sait pas. Вам доводиться приймати важливі рішення. Comment amener ces gens à la justice? І всі люди, які повинні бути притягнуті до відповідальності, будуть притягнуті до відповідальності. І сьогодні я хотів поставити питання щодо вступу України до НАТО. Президент Путін саме так обґрунтував своє вторгнення в Україну, можливість вступу України до НАТО. І яка ваша думка щодо можливого розширення НАТО, вступу до нього вашої країни або таких країн, як Фінляндія або Швеція? І також, як ви оцінюєте внесок НАТО в український опір і загалом його роль як організації сьогодні? Дякую. По-перше, щодо Швеції і Фінляндії, я думаю, що вони зробили свій вибір.
внутрішній, так. Безумовно, я переконаний, що Росія багатьох штовхає від себе. І навпаки від свого впливу. Я думаю, що випадок і рішення щодо Швеції і Фінляндії через російське вторгнення в Україну. Ми з вами розуміємо, що в принципі Швеція і Фінляндія зробили свій внутрішній і всередині, і всі люди всередині держави зробили. І я думаю, в цілому лідери цих держав зробили вибір, який буде підтриманий їх суспільством. Впевнений, що вони будуть в НАТО. Але ще раз хочу сказати, що іноді Росія, захищаючи щось, робить набагато гірше. Вони захищають себе, як вони кажуть, від впливу НАТО, але ось таким кроком захисту вони штовхнули і Фінляндію, і Швецію саме в НАТО. І якщо навіть у людей, у суспільства там було розділені думки щодо майбутнього членства, я впевнений, що більшість людей сьогодні хоче бути в НАТО, тому що люди хочуть бути захищені. Але в чому зробила крапку, зробила Росія? В тому, що сьогодні цивілізовані країни хочуть бути захищені від Росії. Раніше вони думали від будь-яких загроз, від будь-якої агресії, від будь-якої війни, а сьогодні всі кажуть, окей, я просто хочу жити спокійно в своїй домівці, хочу працювати, хочу приходити додому і проводити час з сім'єю, і виховувати своїх дітей, навчатись, тощо, але я хочу бути захищеним від Росії. І тому з самого початку я сказав, я вважаю, що все це катастрофічні наслідки для їх держави, але це їм жити, і хай вони вирішують, що їм робити далі. Це щодо НАТО. Вважаю, що НАТО дало декілька сигналів на рівні генерального секретаря щодо майбутнього членства в НАТО Фінляндії і Швеції, що вони їх дуже швидко по процедурі або поза ординарною процедурі, винятковою процедурою зможуть їх, я думаю, прийняти в НАТО. І так воно, скоріше за все, і буде. Що стосується України, на жаль, помилковість в тому, що НАТО не знайшло місце для України в альянсі до війни. Я абсолютно впевнений, про це говорив, що якщо б Україна була прийнята в НАТО, війни б не було, і я так вважаю, не було. А так це просто, знаєте, говорити про це, робити саміти, торгуватись тощо, і ніякої конкретики. І навіть зараз, коли пропонував генеральний секретар Швеції, Фінляндії, давав всі ці сигнали щодо майбутнього членства, навіть серед цього не було чіткого сигналу щодо України. Це відповідь щодо майбутнього України в НАТО. Майбутнього подивимось. Я, чесно кажучи, не знаю. Що стосується Російської Федерації, абсолютно впевнений, що для них НАТО – це була одна з причин. У них може бути знайтись друга причина, ще 10 причин, чому вони хочуть і піти на Україну. Вони не вважають нас державою, не вважають нас народом, не вважають окремою нацією. Вони хочуть мати 100% вплив, як то кажуть, тримати руку на пульсі постійно, впливати на нашу державу. Вони були всюди, в правоохоронних органах, в нашій обороні, в наших збройних силах, в Міністерстві оборони. Вони були всюди, окремо їх партії представляли саме їх інтереси в парламенті нашої держави. Ну ось і все. І таким чином вам не дають розвиватися так, як ви хочете. Який ви обираєте шлях? Це ваш шлях і тільки ваш. Це і є свобода, це і є незалежність. Нас не бачать,
незалежною державою, не бачать наші сусіди, Російська Федерація. Вони бояться це програти, тому що програти нашу незалежність, і вони можуть побачити, як розвивається наша держава, в якому напрямку, і не дай Боже, щоб їх люди побачили, що нам вдається, і що ми краще живемо, аніж люди в Росії. Це вплине на дестабілізацію всередині їх держави. Дякую за зустріч з нами сьогодні. Я хотіла поставити наступне запитання. Яким чином закінчення війни дозволить Україні побудувати тривалий мир? І в умовах цього миру, якими будуть відносини із Заходом, а також з Росією? Дуже дякую за запитання. Гарантії мира з Російською Федерацією без серйозних юридичних документів, вони неможливі і порожні, тому що у нас є приклади багатьох домовленостей, включаючи Будапештський меморандум, і такі документи, і такі домовленості з Російською Федерацією не спрацювали. Тому тільки широке коло гарантерів безпеки для України у вигляді серйозного договору з юридичної точки зору, і щоб ці договори були закріплені ратифікацією парламентів відповідних держав, я думаю, що тільки такі речі дадуть нам можливості забезпечити ту чи іншу безпеку. Що в договорі має важливе, дуже важливо, це і потужна та зброя, потужна переоснащена армія України, це і санкції щодо порушення цього договору до держави-агресора, і щодо підтримки, фінансової підтримки до України, якщо станеться, не дай Боже, знов порушення нашої територіальної цілісності. Тож потужний договір і міцна армія. І більше нічого. Я впевнений, що ми можемо досягти результату в цьому напрямку. Вітаю вас, пане президенте. Я Зор'яна Ганяк, третя генерація українців у Франції. Я дуже рада і дуже горда з вами поговорити і мати вимін думок. Буду питатися французькою мовою. Ми, студенти українського факультету у Франції, можемо найкраще допомогти Україні, найбільш ефективно. Дуже дякую. Я думаю, що важливі речі мають політична підтримка. І особистим прикладом ви це можете робити. І особистим прикладом ви це вже робите. Тільки що модератор нашої зустрічі за два питання до цього сказала, нас не треба переконувати, що українці щирі і прекрасні студенти. Я думаю, що це був важливий приклад, коли ви своїми знаннями, своєю поведінкою показуєте, яка наша держава. Тому що сьогодні не раз вже звучало, що студентство – це майбутнє. І завтра ви будете вирішувати долю світу, долю кожної з наших держав – і України, і Франції, Європи, і світу. Тож те, що ви представляєте нашу державу у Франції, ми пишаємось цим. Тож я вас дуже прошу робити все, щоб ви були найкращими учнями. Це прекрасно не тільки для вас. Перш за все, це прекрасно і дуже важливо для нашої держави. Merci. Слава Україні! Gloire à l'Ukraine. Gloire au héros. Пане президенте Зеленський, я сьогодні звертаюся до вас з великою шаною, повагою від імені усіх студентів, кафедри сучасних викликів і також від імені всіх викладачів, які нас навчали.
aujourd'hui, je ne peux qu'être blessé. Сьогодні дуже боляче бачити вбивства, масові вбивства у Бучі. C'est trop peu lointain à mes yeux, comme celui commis par la République de Kherson. Ми були вражені спостерігати за жахливою різаниною у Бучі і також те, що колись відбувалося в Євстанії. L'une des raisons que vous avez mentionné. І я думаю, дуже важливо те, що ви зазначали, ці жорстокості, які творили росіяни на українських землях. Якщо дозволите, я хотів би поставити наступне запитання. Після початку ядерного роззброєння України, Росія, як і США, і Великобританія підписали Будапештський меморандум у 94-му році і взяли на себе зобов'язання поважати суверенітет і територіальну цілісність України в обмін на ратифікацію договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але з початку вторгнення у вашу країну президент Путін неодноразово погрожував застосувати ядерну зброю. На вашу думку, наскільки варто вірити таким погрозам? І нарешті, яким би не був результат конфлікту? Ми сподіваємося, що він буде вигідним для України, але чи не слід розпочати процес ядерного роззброєння в Європі? Дякую. Я повністю підтримую ваші пропозиції, Саша. Я піднімав не один раз це питання щодо погроз використання ядерної зброї з боку Російської Федерації. Ми з вами прекрасно знаємо, що Росія не одна в таких загрозах і в таких погрозах у світі. І я думаю, що найстрашніше, що може бути, якщо Росія буде використовувати не тільки погрози, не тільки використовувати ці ганебні слова, а буде використовувати реально свої можливості, ядерні можливості. Тому що це буде сигнал, сигнал просто всім, що так можна. Тому я вважаю, що повинні були бути превентивні санкції. І, до речі, і на Мюнхенській безпековій конференції ми піднімали це питання, що якщо людина про це говорить в медіа, якщо вона це публічно говорить і погрожує застосувати ядерну зброю у разі, то далі навіть не цікаво, що ця людина говорить далі. У разі чого? Це ультиматуми, вони не цікаві повністю. Це говорить про те, що вже пройшла будь-яка дискредитація будь-яких щодо незастосування ядерної зброї будь-яких домовленостей. Воно пройшла після того, як вони порушили Будапештський меморандум, і після того, як публічно вони погрожують застосуванням. Це цивілізована держава Росії. Після цього вона одразу стала країною третього світу. Я, до речі, хочу сказати, коли я це говорю, я говорю, що їх лідер і лідерство воєнно-політичне несе відповідальність. Тому що не всі в Росії за ядерне застосування проти України або проти світу. Я впевнений в цьому. Є багато людей, я чув, які підтримують і Україну, і цивільний шлях вирішення щодо будь-яких військових конфліктів, і щодо мирного врегулювання, але, на жаль, через інформаційну політику їх відсоток стає в Росії все менше і менше. Але, тим не менш, щодо роззброєння, щодо ядерного роззброєння, я повністю вас підтримую. Ще раз хочу сказати, якщо ми не контролюємо порушення міжнародного права з боку тієї чи іншої держави, яка є ядерною державою, значить, ми з вами не контролюємо майбутнє, ймовірно, навіть застосування тієї чи іншої ядерної зброї. А якщо ми це не можемо зробити, треба піднімати питання щодо скасування можливості застосування і цієї зброї, і щодо наявності цієї зброї у тієї чи іншої держави. Merci beaucoup, monsieur le président. Дуже дякую, пане президенте. Дякую за цю розмову. Дякую також за вашу відважність і енергію, яку ви всім передаєте. Ви нам поставили запитання, чому стільки зла, чому стільки помилок. Я не знаю відповіді, чому дехто вибирає зло, а не добро.
Je suis convaincue qu'effectivement, les étoiles au-dessus de nous et la loi morale. Настане майбутнє, світліше майбутнє. Я хочу вам подякувати за всіх, хто оборонить демократію, за все, що ви робите для всіх нас. Я хотіла би також повернутися до запитання. Ви молодий президент, ви отримали мандат від вашого народу, щоб запроваджувати зміни. Яким чином ви розглядаєте, що для вас є цей складний період для України, що він означає для глобальної історії? І також як батько, як президент, як чоловік, як ви проживаєте цей період щодня? Дякую. Ви абсолютно праві. Я думаю, що ніхто з нас не має відповіді на моє питання. І, на жаль, із риторичної площини я хотів перевести ці питання в реальність. Чому люди себе так жорстоко поводять? Я думаю, що більш-менш філософське розуміння того, що це вже не люди. Це точно вже не люди. Це злочинці, які просто перейшли грань від людського до чогось іншого. І інша форма. Вони тільки як люди, з точки зору кількості їх кінцівок, це навіть не руки і не ноги, у них просто кінцівки. Вони вже такі. І ось вони так поводять. Просто їдять, просто дихають, і просто вони злочинці. Щось приблизно так, я думаю, відбувається. Щось в їх мозку. Щось відбулося з ним. Вони перейшли в іншу стадію, і це не про людей вже. І тому нам з вами складно відповісти, тому що ми з вами люди. І я бажаю нам, не дивлячись на те, скільки всього ми побачили, і горя тощо, і скільки різної політики, я завжди хочу залишитись саме людиною, а не просто споживачем, скажімо так, а людиною розумною. І ось і все. Що стосується нашої війни, Україна багато разів в історії свого народу виборювала незалежність, воювала і не отримала її повністю. І в 91-му році ми отримали незалежність. Незалежність після розпаду Радянського Союзу. І не через війну. І це був мирний процес. І це велике щастя було. 30 років було, до речі, до цього повномасштабного вторгнення у серпні місяці минулого року. Було 30 років незалежності. І весь зміст. Я вважаю, що зараз у нас війна за свободу і за незалежність. Тому що ви тут з різних факультетів, і молода людина, хлопець виступав, він з історичного факультету. Я думаю, що можна проаналізувати, чи було багато випадків в історії людства, щоб незалежність хтось якось просто так отримав, реальну незалежність від когось, від зайвих, від будь-кого. Ні. В цілому це відбувалося через війну, через, на жаль, кровопролиття, тому що ніхто не хоче віддавати, розумієте, свободу іншим. Тому що таке воно людство. І у нас сьогодні війна за свободу і за незалежність. І тому така війна. І тому вона кривава. І тому так складно. І тому Україна повинна закінчити цю війну. Я дуже хочу, щоб ми її закінчили перемогою. Тому що перемога – це і буде значити, що Україна нарешті отримала повну незалежність. Це що стосується війни. Як я проживаю? Дякую за це питання. Я не знаю, я віддаю все, що в мене є. Сьогодні це моя робота, моє життя, мій час, мій мозок, моє бажання,
бажання жити, бажання, щоб жили прекрасно наші діти, онуки, але я молода людина, і тому я не думаю тільки про онуків, я думаю про те, що ми з моєю дружиною, з нашими друзями, ми повинні жити в прекрасній, незалежній, мирній державі. Тому я і хочу закінчити цю війну, а вже ж закінчити її перемогою. Тому що ще раз, перемога – це равно свобода в Україні. Доброго дня, пане президенте. І дякую, що сьогодні з нами. Я з Бразилії, і я була в Україні як журналіст-фрілансер. І я була дуже вражена стійкістю українського народу. Як ви вважаєте, як ми можемо покращити освітлення, висвітлення війни в Україні у західних ЗМІ, і як ми можемо краще доносити страждання українського народу? Дякую, і слава Україні! Дякую. Перш за все, я хотів би, щоб ви доносили саме те відчуття, з якого ви почали, що ви вражені стійкістю нашого народу. Так, втрачаючи рідних і дітей, всі ми плачемо. Які б ми міцні не були, але навіть з таких характерів, навіть з такого каміння сльози йдуть. Я думаю, ви розумієте, чому. Ми втрачаємо сенс, заради чого. І ви всі прекрасні, світлі і дуже молоді, і, напевно, у когось з вас і є діти, але в більшості студентства, напевно, скажімо так, ще не встигли, але все встигнете. Коли у тебе діти, ти розумієш в цілому, заради чого ця земля, заради чого ти і заради чого все, що є. І це моя особиста думка. І а вже ж, коли ти втрачаєш сенс жити. І втрачаєш дитину і сенс, то дуже складно. І я хочу, щоб ви доносили саме це, що наш народ стійкий. І що він захищає, реально захищає цінності, які зрозуміли всім. Я знаю, що зрозуміти до кінця війну, якщо тебе немає в цих містах, до кінця неможливо. І я бачу, як ви до нас відноситесь, і вдячні і за допомогу, і за ті сентименти, які ви сьогодні говорите в своїх словах, в своїх реченнях. Але я знаю, я ставлю себе на ваше місце до кінця зрозуміти, що відбувається в тому чи іншому, в тій чи іншій домівці. Якщо це не з тобою відбувається, до кінця складно зрозуміти. Складно. І я так само, коли я жив в мирній Україні, ми розуміли, ми хотіли завжди допомагати тим чи іншим містечкам у світі, де відбувалися страшні речі, але ми до кінця не розуміли. Тому найголовніше максимально донести ті страждання, які є в українців. Для чого це потрібно донести західному світу? Донести, що всі ці страждання не тільки заради нас, а заради всього світу. І це є правда. І донести для того, щоб у західних лідерів, я впевнений завжди в суспільстві, я знаю, що народ підтримує. Іноді політика, вона різниця. І дуже важливо, щоб лідери були разом зі своїм суспільством. Суспільство, воно більш рішуче, воно без бюрократії, воно одностайне. І тому важливо, щоб єдиним фронтом була підтримка України. І це дуже важливо, щоб не було сірих зон. Ви знаєте, коли я став президентом, частина наших територій була вже окупована. І була сіра зона між Україною, яку ми контролювали, і де було життя, і потім сіра зона
де знаходились ворожі різні техніка і війська. І потім йшла окупована частина. І була оця сіра зона. І через цю сіру зону не було зв'язку цих цивілізацій. І наша більшість частин наших держав розвивалась. А та частина, вона не жила. Вона просто дихала, щоб завтра зранку встати і знов дихати. Ось і все. Нічого живого там не було, ніякої цивілізації. Так ось, ось це було між нами прірва. Це і є сіра зона. І що ви можете зробити, щоб між нами не було сірої зони? Немає балансу між Україною і Росією в цій війні. Це питання, розумієте, цивілізації. Це питання, хто почав війну? Росія. Вона воює конкретно проти України. І воює конкретно на нашій землі. І конкретно вбиває нас. Ми відповідаємо на всі ці вбивства. Ми стріляємо по російських військових і також вбиваємо їх. Але немає щось посередине, немає ніякого конфлікту, немає ніяких сварок. Це відкрита війна. Тому найкраще, що можете ви зробити, знаєте, це доносити реальність. Не треба доносити позитив або навпаки. Ми не хочемо штучної правди. Я би хотів, щоб люди отримали реальність. Реальність і ще раз реальність. І нам допоможе. Тому що в цій реальності Росія є агресор, а Україна дає відсіч. Доброго дня. Я студент університету Сорбони. І я хотів би вас запитати, яке місце займає молодь, студенти і університети, щоб допомогти українському народу і сприяти звільненню деокупації України. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую вам за запитання. Чесно кажучи, молодь сьогодні у нас, вона на війні. Молодь, вона сьогодні сама, ви знаєте, сама пішла. У нас були великі черги нашої української молоді, наших студентів, різної молоді, які в великих чергах, вони були черги до воєнкоматів, вони всі хотіли відстоювати нашу незалежність і відстоюють. І так воно і є. Багато з них записувалось в територіальну оборону, захищаючи міста, і тому що працювало дуже багато ДРГ в різних областях нашої держави. Тому молодь, вона найсміливіша. Багато молоді сьогодні воює в Збройних силах України. В цілому, я вам скажу, що армія у нас достатньо молода. Армія у нас потужно з'явилась, почала з'являтися з 2014-2015 років, коли почалась окупація з боку Російської Федерації, і потужної армії в Україні не було. Було дуже багато добровольців, дуже багато волонтерів, енергійних людей. В більшості своїй це були такі люди достатньо молоді. І ось з них сьогодні і складається сучасна українська армія. Всі дуже патріотичні, всі налаштовані тільки на перемогу, іноді не знаєш, що з цією енергією робити, але міцні люди з великою вірою в майбутнє України, з великою впевненістю і з великою енергією. Те, про що я говорив спочатку, першому хлопцю, який ставив питання, що енергія – це велика справа, а молодість – це велике діло, це реальність і можливість перемогти. І іноді, коли ми як держава в 28 разів зараз, ми 28 разів ми менше за Росію, але ми молода держава.
нашій державі 30 років, і тому ми так і боремось. Тому ми віримо в перемогу, яка буде. Слава Україна! Героям слава! Дуже дякую вам. Gloire aux héros. Merci beaucoup à vous, merci pour tout et pour cette possibilité. Mm-hmm.